Нафтогазовий дайджест новин за 23-29 січня. Кабінет міністрів України обрав 6 членів наглядової ради НАК «Нафтогаз України». Відповідне рішення прийняли на засіданні уряду 24 січня. Незалежними членами наглядової ради стали колишній старший віце-президент норвезької компанії «Еквінор» Анфінсен Тор Мартін, президент та СЕО видобувної компанії «Денес Енерджі» і колишній президент та СЕО «Вермільйон Енерджі» Маріно Ентоні, Хукве Річард, який має 33-річний досвід роботи в компанії British Petroleum, та професор бізнес-школи INSEAD Людо ван дер Хейден. До складу увійшли також двоє представників держави – заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма та радниця прем'єр-міністра України з питань енергетики Наталія Бойко. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування перерахувало регіонам 2,2 мільярда гривень рентних платежів за 2022 рік. Нафтогаз вивчає можливість видобутку газу з вугільних пластів. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.